П'ятирічна Катерина Іванчук розпаковує подарунки, які отримала від благодійників. Тут і цукерки, і печиво, а ще нова м'яка іграшка у дитячу колекцію. Мене є конячка і ще іграшки домик. А тепер ще є собачка. Так. Презент отримала і родина Владислава Ящишина. Чоловік боронив Донецький аеропорт. Під час бойових дій дістав контузію та черепно-мозкову травму. Розповідає, така благодійна ініціатива його приємно здивувала. Треба звернути увагу на підтримку сімей і дітей, і загиблих, і тих, хто зараз знаходиться на передовій і веде участь у бойових діях. Ну і, звісно, хто повернувся і має поранення, їм треба якомога більшу соціальну допомогу. Кольорові пакунки із сюрпризами отримали 42 дитини з хмельницьких родин загиблих та поранених військовослужбовців. Волонтери громадської організації «Два крила» спільно з об'єднанням українців у Польщі «Героям Майдану» підготували подарунки для дітей захисників з усієї області. Збирали презенти 2 тижні. Загалом 200 пакунків. Координаторка акції Алла Фарвашчук розповідає, частину подарунків вже отримали діти з Деражні та Волочиська. Це так було дивовижно приємно, коли люди отримували ці подарунки. Для них це було неочікувано. І, знаєте, багато говорили, а невже про нас ще пам'ятають. І ми хочемо, щоб ці люди постійно отримували, ці діти, ці люди отримали від нас такі приємні речі. І вони, щоб вони знали, що дійсно, що в наших серцях вони є постійно. На черзі відправка у Шепетівку, Старокостянтинів та Білогір'я. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.